Всім привіт, презентую вам лот постільної білизни бренду Livarno, Meradiso та Livenbu. Є різні розміри. Вартість лоту 2120 гривень. Розмір наволочки на подушку 70 на 90 см та розмір піддіяльника 140 на 200 см. Матеріал 100% котон. В лоті 8 комплектів. Ціна одного комплекту 265 гривень. Цей лот ви можете замовити на нашому сайті fini.ua.